це таке? Це таке мали на 20, так і ходиш на 15. Тіночка, там трішечки три. Бери, ось. Знаходь собі таку вдалу, пам'ятаєш? Ну, я б за себе кажу, щось казав російською, то воно як, як щось неприємне в роті, як щось такого зіпсованого поїв. Як для себе? Хочеться, щоб тебе якнайменше поєднувало з країною-ворогом щось. Просто це... більшістю інструмент самозахисту. Але з іншого боку, мені здається, що я як викладач не можу, не маю права це що не казати про мій вибір, не мій вибір. Викладач просто в цій ситуації він не має права розмовляти російською. Еще такие две сестры. У меня такое ощущение, что я как будто иду сюда запускаю. Не знаю, здесь люди жили с этим русским языком. Иногда он был сильно навязан. И так сложилось, что по своей воле, не по своей воле, люди в большей степени говорили на русском языке. И если говорить о том, что это происходило зачастую насильно, это поселение сюда русского языка, я сомневаюсь, что нужно так же насильно это выбивать. Тогда мы ничем друг от друга не отличаемся. І, на жаль, ці церкви. Але важливо, що це не просто історичне видання, а воно прокоментовано. Ми займаємося літературою авторів, яких вже немає в живих. Тобто це класичні праці з етнографії, з архітектури, з історії. Я можу говорити тільки про ось ці книжки. І фактично, можна сказати, за останній рік вдвічі продажі, зацікавленість, в першу чергу, цими книжками зросла.